Дивитеся «Суспільне Одеса». Підписуйтеся на «Суспільне Одеса» у соцмережах. Нові удари балістикою по Одещині. В Чорному морі стартували навчання НАТО, а в Одесі планують продовжити перейменування вулиць. Про головні події тижня впродовж наступних 10 хвилин. З вами Олена Голда та Віталій Гарнов. Станом на п'ятницю кількість загиблих внаслідок атаки по Одещині 10 квітня збільшилась до 6. Про це повідомили в офісі Генеральної прокуратури. Серед загиблих – 10-річна дівчинка. Нагадаю, російська армія в день 80-ї річниці звільнення Одеси від окупації випустила по місту 9 балістичних ракет. Була атакована транспортна інфраструктура, енергетичний об'єкт, пошкодження отримали АЗС, приватний будинок та кілька автівок. 12 квітня в Одеській області було оголошено жалобу, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Попередньо відомо, що по регіону вдарили ракетами «Іскандер-М». Речник ВМС України Дмитро Плетенчук заявив, що для завдання ударів армія РФ все частіше використовує територію тимчасово окупованого Криму. Ворог, на жаль, використовує територію окупованого Криму для того, щоб наносити подібні удари. І це чергово підтверджує тезу про те, що без звільнення цієї території фактично говорити про якусь безпеку досить складно. І другу тезу – те, що вони все одно зараз надають пріоритет застосуванню саме наземних платформ різноманітних мобільних для нанесення вогневого ураження і не задіюють практично морську компоненту, тобто носій крилатих ракет морського базування. Військово-морські навчання НАТО «Sea Shield 24» стартували цього тижня у Румунії, а Чорноморський флот Російської Федерації продовжує переховуватися у портах. Церемонія відкриття багатонаціональних навчань відбулася в порту Констанції. У навчаннях задіяні більше 2000 військовослужбовців та 135 одиниць техніки, повідомив посол Румунії в НАТО Ден Николаеско на своїй сторінці у соцмережі X. Маневри відбулися у Чорному морі та на річці Дунай. За сценарієм проводилися пошуково-рятувальні операції, боротьба з незаконними діями на річці та морі, надання допомоги судам, що зазнають катастрофи. Ці навчання носять плановий характер, і їх мета – укріплення безпеки на південному і, зокрема, південно-східному фланзі НАТО в Чорноморському регіоні. І це обумовлено реалізацією концепції, нової концепції безпеки Північно-Атлантичного альянсу. Ну і те, що вони проводяться разом з партнерами, з Грузією, з Молдовою, свідчить про те, що альянс демонструє партнерство, те саме партнерство заради миру, що все це починалося в Чорноморському регіоні, налаштований на мирне співіснування. 9 квітня у мусульман усього світу закінчився священний місяць Рамадан. В Одесі з цього приводу провели регіональний іфтар. Це прийом їжі, що символізує завершення посту. Вперше захід отримав офіційне визнання. Він відбувся у будинку прийомів обласної ради за участю представників Одеської міської ради, обласної адміністрації, а також муфтіїв з Києва, розповів директор Ісламського культурного центру Аль-Масар Хамза Ісса. Минулого року президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна започаткувала традицію іфтару на офіційному рівні. Такий, як іфтар, коли на рівні президента, сам президент люди бачить, бо це одразу відражається ефективно і позитивно на нашій стороні, що от Україна, тут який іслам, що ніхто не трогає, наоборот, на рівні, і це не словами, це от дійство, люди бачать, сам Зеленський, а там зі сторони Путіна і Росії, то така слова, люди знають, як там притисняють мусульман, як там вони не можуть проводити спокійно, свободно іфтари, не можуть спокійно, свободно читати молитви. Проспект Незламних, Європейська площа замість Катерининської та вулиця Лесі Українки замість Жуковського. В Одесі стартувало онлайн-опитування щодо перейменування вулиць, провулків, проспектів та скверів. У списку 14 об'єктів топоніміки міста. Серед них зміна назви для проспекту Гагаріна, Катерининської площі, вулиць Маршала Говорова, Жуковського та Буніна. Про це 10 квітня повідомили в Одеській міській раді.
Опитування щодо перейменувань триватиме до 20 квітня на веб-порталі «Соціально активний громадянин». Участь в електронному обговоренні можуть взяти члени територіальної громади Одеси, яким виповнилось 18 років та які зареєстровані або живуть у місті. Нагадаю, наприкінці березня в Одесі 5 вулиць отримали назви на честь загиблих військових, відзначених державною нагородою Герой України. Одеса є аутсайдером взагалі в Україні по процесам перейменування демонтажу пам'ятників. Я скажу більше, навіть в області є Болград, Ізмаїл, які навіть до закону про деколонізацію розпочали спочатку повномасштабного вторгнення, вже перейменували вулиці на честь військових. Хоча під час громадського опитування місцеві мешканці часто виступали проти таких назв. Але, незважаючи на це, місцеві ради прийняли рішення назвати вулиці на честь військових. Тобто, навіть до вступу в силу закону більшість об'єктів в громадах області були вже перейменовані, пам'ятники були демонтовані. Те саме стосується Києва і всієї України. Снаряд не обирає. На Одещині у місті Ізмаїл попрощалися з військовослужбовцем Максимом Горбаченком. Він був гранатометником взводу вогневої підтримки, служив в батальйоні «Айдар» та весь час воював на гарячих точках. Мати загиблого Людмила Горбаченка розповіла Суспільному, Максим був первістком в родині військових. Працював на флоті та за межами України. Спочатку повномасштабної війни повернувся на батьківщину та пішов її захищати. Наприкінці минулого року отримав поранення та проходив лікування, але після відновлення знову повернувся до побратимів. Воював в районі Бахмуту та Кліщіївки, а загинув під Іваньківським від артилерійського обстрілу. Поховали захисника на Алеї Слави в Ізмаїлі. Ми вирізали достойного сина. У нас сім'я воєнних, муж мій служив, але от мужу не прийшлося воювати вже по возрасту, а прийшлося воювати сину, хоча він у нас ніколи не служив. Але потім став достойним воєнним, достойним воїном і погиб за нашу країну. Щоб сюди не прийшли. Та він, може, загинув за нашу рідну Україну, має нагороду, яку ми пізніше отримаємо. Пам'ятаємо його як дуже добру людину, відповідальну, завжди йшов на поміч, хто б не попросив. Таким я пам'ятаю Максима, таким ми його пам'ятаємо. Слава герою! На Одещині троє чоловіків запускали феєрверк у воєнний час. І за це отримали вирок, повідомили в головному управлінні Нацполіції області. Перший випадок трапився наприкінці лютого 2023 року. Чоловік випустив феєрверк на 16 пострілів у дворі на вулиці Академіка Заболотного. Порушником виявився вже судимий місцевий житель. Я дихав з приятелями, да, була маслениця, ми випили немного. У меня я нашел сюда, ну, короче, в каморке, купленный до этого очень давно салют новогодний. Так как стрелять нельзя было, я как-то не стрелял на Новый год. А это, ну, вчера, ну, был выпивший, ну, каюсь, и вот это вот вышел и решил выстрелить его вот это вот по дворе у себя. Да, ну, поджег, выстрелил вот это, да. Я не хотел напугать людей, никого, ничего, но вот когда началась суета, мы развернулись, и я убежал к себе в парадную. Другий засуджений – мешканець Одеського району. У серпні 2023 року він запускав салют на великому фонтані поруч з готелем. Виконував замовлення на святкування. Третій засуджений – одесит, який у січні 2024 року вирішив салютом привітати дружину свого друга з днем народження. Це сталося на Люздорській дорозі. Усіх трьох суд визнав винними в хуліганстві. Перший правопорушник отримав більше 5 років ув'язнення та штраф 17 тисяч гривень за цей та інші доведені злочини. Двох інших засудили до 1 року ув'язнення. Сирена заважала спати, тож її задули монтажною піною. У місті Теплодар на Одещині місцевим жителям набридли звуки повітряної тривоги під час російських атак, і вони вирішили вивести з ладу сирену, яка їх поширює. Про це повідомляє телеграм-канал «Офіційний Теплодар». Зазначається, що це не перша спроба місцевих жителів позбутися набридливих звуків. Раніше сирену вже намагалися підпалити. Таке мародерство є проблемою для Теплодара, оскільки більшість населення міста та це люди похилого віку, які не мають сучасних гаджетів. Тому сирена для них – це єдиний спосіб оповіщення про небезпеку з повітря. Більше новин дізнавайтесь на платформах Суспільного у соцмережах, на YouTube-каналі та на сайті. Бережіть себе, залишайтеся із Суспільним і побачимось за тиждень.